В Україні минула північ. Говоримо про найважливіше за добу, що минає. Я Ольга Грицик. Доброї ночі. Кричуще підтвердження цинічного порушення звичаїв війни росіянами. Так в ЗСУ прокоментували відео, на якому окупанти вбивають двох українських військових. Омбудсмен Дмитро Лубінець планує звернутися до ООН і Червоного Хреста з вимогою відреагувати на злочин. Відео чергової цинічної страти опублікував сервіс карт Deep State, який відстежує ситуацію на лінії фронту. Двоє військових, яким уже нічим було відстрілюватися, виходять з бліндажа і лягають на землю, щоб здатись у полон. Але росіяни відкривають вогонь. За даними Deep State, це сталося на Авдіївському напрямку поблизу Степового. Російська Федерація повинна понести покарання за кожний подібний випадок страти українських військових, які здаються у полон. Зазначу, що вони не поодинокі. Це вбивство і бійця Олександра Мацієвського та інших військових, які здавалися у полон. Це і публічна страта військовополонених в Оленівці. Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради з прав людини. Цієї доби російські загарбники штурмували позиції ЗСУ на 7 напрямках. Загалом на різних ділянках фронту зафіксували 69 бойових зіткнень. Це інформація з Генштабу. Найактивніше ворог намагався наступати під Авдіївкою, Бахмутом. Там росіяни активно використовують авіацію. Бої на Бахмутському напрямку тривають і на північному, і на південному фланзі. Щойно з'являється нагода, українські військові йдуть в атаку і покращують тактичне становище, уточнюють у сухопутних військах. Українці не дають росіянам відновити втрачені позиції також біля Роботиного і Вербового на Запоріжжі. На лівобережжі Дніпра у Херсонській області ЗСУ продовжують утримувати зайняті позиції. Сильний вітер на лінії фронту заважає дронам, а через розмиті дороги важче проходити важкій техніці, тому зараз переважно воює артилерія. Як погода може вплинути на характер бойових дій і якою буде зима в тилу? Дарина Добровольська. Це є що карман для два. Дощі та снігопади перетворили землю на лінії зіткнення в Багнюку. В'язкий та м'який ґрунт ускладнює штурмові дії з обох боків, кажуть військові, і стає на заваді важкій техніці. Зараз буде переважати артилерійські дуелі, так звані, тобто контрбатарейна боротьба. Більш-менш стабілізується ситуація на фронті уже з приходом сталих морозів. Дороги стають прохіднішими. Підмерзають, і там, де не можна було проїхати навіть на гусеницях, в принципі, дорога стає прохідною навіть для автомобільного транспорту. Впливають погодні зміни і на здоров'я наших військових, які змушені виживати не лише під ворожим вогнем, а й у затоплених вогких бліндажах та окопах. Це призводить до того, що люди часто хворіють, люди випадають на певний час, людям треба більше часу, щоб відпочивати. Нам потрібно проводити більшості зміни особового складу на позиціях. Зима буде нелегкою і в тилових містах. На цьому неодноразово наголошували вище військове керівництво нашої держави, президент та розвідка. Запаси ракет у ворога нині становлять близько 900 одиниць. Такі дані ГУР. Це менше, ніж торік, тому росіяни їх заощаджують і все частіше запускають шахеди. Але обом видам зброї може завадити погода, особливо туман та мряка, каже авіаційний експерт Валерій Романенко. Крилаті ракети, вони тому й високоточні, що вони доводяться на кінцевому етапі. Тобто вони визначають ціль і на кінцевому етапі уточнюють положення цілі. І ця система, вона оптична або інфрачервона. Обидві в тумані, в мряці не працюють. Щодо шахедів, погода на них не впливає жодним чином. Вітер може збивати з маршрути. Якщо говорити про обстріли вглиб країни, то сьогодні погода на нашому боці, кажуть експерти. Але коли стане ясно, загроза ракетних обстрілів постане гостро. Вони самі про це росіяни кажуть, а так і будуть комбіновані. Тобто це будуть балістичні, крилаті і безпілотні літальні апарати. Але у порівнянні з минулим роком, завдяки поставкам західних систем, наша протиповітряна оборона стала потужніша, а російські засоби нападу не змінилися. І хоч усі ці засоби не здатні сповна закрити небо над Україною, їх значно більше. Більше, аніж минулої зими. Дарина Добровольська, «Ми Україна», марафон «Єдині новини».
У російському Краснодарі налякані місцеві публікують відео із незрозумілими об'єктами у небі. На відео чути гучні вибухи і видно спалахи, схожі на ракетні. На запитання, що це, диспетчерська служба відповідає, що, мовляв, повідомлень про вибухи не надходило. Однак Міноборони Росії відзвітувало, що саме у цей час сили ППО начебто збили над Азовським морем дві українських ракети С-200, це за 80 кілометрів від Краснодара. Неспокійно окупантам і у тимчасово окупованому Мелітополі. Надвечір вибухи пролунали в районі аеродрому. Це підтвердив міський голова Іван Федоров, посилаючись на місцевих жителів. Диверсії у місті стаються чи не щодня. Минулої доби партизани знищили кілька російських військових і вивели з ладу ворожий паливозаправник. Про успішну спецоперацію, яку сили українського спротиву влаштували на в'їзді до міста, розповіли в головному управлінні розвідки. Результативним назвав цей тиждень у своєму вечірньому зверненні президент Володимир Зеленський. Він подякував усім, хто виконує бойові завдання, тренує і лікує, а також тим, хто працює на оборонних виробництвах і чия робота дбати про інтереси України на міжнародній арені. Окрім того, президент закликав українців не нехтувати сигналами повітряної тривоги. І, будь ласка, не забувайте зважати на сигнали повітряної тривоги, особливо цими днями, особливо. Не варто легковажити. Ну і просто у ці хвилини повітряна тривога триває у 8 областях. Повітряні сили повідомляють про групу безпілотників, що рухається з Миколаївщини в сторону Кіровоградщини. Ще одна група шахедів летить з Херсонщини у північно-західному напрямку. У Харківській, Чернігівській, Сумській, Полтавській областях ракетна небезпека. Тож бережіть себе і за можливості, будь ласка, спустіться в укриття. На Сумщині від ранку пролунало 1,5 вибухів. Під ворожим вогнем опинилися 7 прикордонних громад. Найбільше ударів зазнала Юнаківська. Окупанти били по ній з артилерії і мінометів. Як повідомляє обласна влада, постраждалих, на щастя, немає. І наступна історія про двох медиків, які, власне, рятують жителів прикордонного села на Сумщині. І хоча їхня амбулаторія розбита російськими снарядами, молодий фельдшер і його досвідченіший колега продовжують прийом пацієнтів. Адже швидка сюди через обстріли просто не доїжджає. В яких умовах працюють лікарі, бачила Олеся Боровик. Олександр та Андрій – обидва фельдшери у прикордонному селі Кіндратівка. Ми обслуговуємо, получається, три села, які взагалі знаходяться там 200 метрів через ворота Росії. Олександр працює вже тут 9-й рік, а от для Андрія це перше місце роботи після навчання. У громаді якраз звільнився медик, а охочих працювати так близько до ворожого кордону не було. Для медичних працівників це спеціальні бронежилети. Вони в нас обладнані засобами для перев'язок. Тобто, якщо нам треба екстрено накласти якусь пов'язку, як то в нас є так, ножниці є. У нагоді такі бронежилети ставали вже не раз. Були у нас випадки неодноразові із пораненнями. Це осколкові поранення верхніх кінцівок, нижні кінцівки. Голови були. Швидка сюди не їздить, як сказав мій колега, тобто евакуацією ми займаємося. Точка збору в нас є, і куди ми вивозимо, і де нас вже чекає бригада. Самі ж люди доїхати до найближчої лікарні не можуть. Автобуси звідси більше не ходять, дороги прострілюються ворогом. Більшість людей, які залишилися, не мають транспорту якогось. А хто й має, наприклад, то дуже багато хто боїться туди їздити. Обидва медики звідси родом. Їх знають ледь не в кожній оселі. Оце був самий шубутний, а тепер самий лучий. Ну що, стріляють, ми кричимо, не їдьте. Вони так нам вже надо людей. Там вже нас чекають. Приймати пацієнтів нині доводиться в імпровізованій амбулаторії, адже рік тому медзаклад згорів вщент. Тут у нас дитячий кабінет був. На жаль, іграшки залишилися. Реєстратура наша. Медики разом із місцевими виносили з палаючої будівлі документи та обладнання, що вціліло. Оце крило пряме попадання. А там наші кабінети були. Обладнати нове приміщення для прийому пацієнтів допомогли волонтери та громада. Утім, Олександр та Андрій сподіваються, що з часом вдасться відновити і амбулаторію. Не думали, щоб знайти роботу десь там в Сумах, щоб не така небезпечна була. На прикордоні я трішки буду потрібніший, ніж там. У нас і так дефіцит людей, то сюди
дуже багато хто боїться їздити. Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини. У Сімферополі двоє жінок зуміли отруїти російських військових. 24 з них померли, ще 11 зараз у лікарні. Про це повідомляють у ворожих соцмережах. Дівчата, які назвалися місцевими жительками, прийшли на КПП військової частини з 7 пляшками горілки і закускою – рибою, ковбасою, хлібом і сиром. Охороні сказали, що, мовляв, хочуть пригостити хлопців. У продуктах начебто були миш'яки і стрихнін. Жінок наразі не знайшли, сподіваємося, і не знайдуть. У Новоградівці на Донеччині тимчасово призупинили розбір завалів багатоповерхівки, аби їх могли оглянути правоохоронці. У ДСНС вважають, що під уламками може перебувати ще троє людей, в тому числі дитина. Рятувальники повернуться до роботи, щойно завершиться огляд. Нагадаю, 30 листопада росіяни влучили у будинок ракетами. За 3 дні рятувальники дістали з-під завалів тіла 2 загиблих. Окрім Новоградівки, у цей же день окупанти вдарили по Мирнограду і Покровську. 10 людей отримали поранення. Ну, історія кохання варта екранізації. Вони познайомилися, коли він звернувся до неї по допомогу. І от за рік вона поїхала до нього на фронт уже вагітною, аби разом дізнатися стать майбутньої дитини. Такого чекають Максим і Світлана. Закохані, розповіли нашій Олександрі Стасишин. За 1000 кілометрів вона привозить майже на фронт чоловікові конверт, в якому написана стать їхньої майбутньої дитини. Від щастя він не випускає її з обіймів. Прощаючись, біжить за потягом. Вона не стримує сліз. Це, власне, той конвертик, який був у ролику і на світлинках, які розлетілися мережею. Побачили там, що у нас буде син. За кілька днів це відео набрало майже 200 тисяч переглядів, а історія цієї пари з'явилася ще не на усіх сайтах українських та іноземних медіа. А ще рік тому ані волонтерка Світлана, ані військовий Максим і не припускали, що одне повідомлення докорінно змінить їхнє життя. Написав військовий, мені незнайомий, я такий, то нам потрібен пікап. Я звернула увагу, що так грамотно написаний лист. З пікапом ми не змогли допомогти, на жаль, але ми відправили їм генератор. І той генератор засвітив нам обом яскравіше сонця. Рік тому вже трошечки більше були важкі бої із втратами. І от про що, а от про стосунки я взагалі не думав. А Світлана з'явилася в моєму житті як янгол. Після розмови про пікап між волонтеркою і військовим зав'язалось онлайн-листування, а через 2 місяці вони зустрілись. Замість квітів Максим привіз подарунки з фронту. Футляр від Стінгер, це якийсь виріб металевий з гільзи. Такі от подарунки на перше побачення дарують у 23-му році в Україні. Закрутилося кохання і в перерві між ротаціями пара одружилась. У нас було 1.5 дні на всі збори. Ми ледь там перед закриттям крамниці купили ці обручки, але встигли. Перед закриттям крамниці купили собі одяг. Влітку Світлана дізналася, що при надії в лікарні стать малечі записали на таємному конверті. І з ним жінка вирушила до Максима на схід. Це було так важко тримати того конверта і не мати можливості його відкрити, а потім їхати з ним 19 годин в потязі. Така важлива річ, яка більше не трапиться ніколи в житті. І якщо є можливість прожити разом, то треба це робити. Що їхнє відео завіруситься і гадки не мали. Я писала цей текст для себе і знімала це відео перш за все для себе і для Максима, щоб в нас були спогади про наш час з ним. Це означає, що в українців є відгук на любов. Пікап, який їх познайомив, бригаді Максима волонтерка таки організувала і передала особисто, щоб вчергове на кілька хвилин побачити коханого. Тепер найбільша мрія подружжя – ростити дитину у мирній країні. Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Вяжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.